повна демілітаризація станції, негайне виведення звідти усіх російських військових – це єдине, що й може забезпечити виконання цієї резолюції МАГАТЕ, і це теж базовий елемент глобальної безпеки. Розуміємо ППО і ПРО, протиракетна оборона. Для нас це сьогодні, я не знаю, як це вирішити дуже швидко, але те, що це пріоритет, 100%. Ми почали ці розмови, і є результати позитивні щодо постачання насамсів та ІРІС. ІРІС-Т, це що стосується німецьких партнерів. Ми очікуємо декілька систем, поки що ми не отримали жодної. Так само, як у Сполучених Штатів, ми очікуємо, вдячні за підтримку цього процесу, очікуємо насамс, також, що ми з вами цього не отримали. Але, тим не менш, це частково закриває питання дефіциту ППО. А окрім цього, ми налаштовані працювати ще з цього приводу і з Францією, і з Італією, і з Німеччиною. Я серйозно налаштований, також не отримав поки що позитивну реакцію від Ізраїль.